Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Моє вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 4 травня підготували журналісти «Чернівецького репортера». Далі про головні події докладніше. 9 родин переселенців отримали ключі від квартир у відновленому гуртожитку. Двоє росіян намагались потрапити до Євросоюзу через Буковину. Чернівці відвідала українська спортсменка, переможниця чемпіонату світу по стронгмену. Дев'ять родин переселенців отримали ключі від квартир у відновленому гуртожитку. Приміщення були відремонтовані в рамках проєкту «Покращення умов життя та соціальна адаптація внутрішньо переміщених осіб» у Чернівецькій області, який реалізували частково за кошти Європейського Союзу. Більш про це розповість вам моя колега Надія Величко. Ура! Можна переїхати і не зависить від ні від кого. Вікторія переїхала в Кострижівку на запрошення майбутнього чоловіка на початку 2015 року. А 4 місяці тому народилася донечка. Подружжя разом виховує і старшого сина жінки. Тут вони живуть разом з немаленькою родиною Володимира, батьками та рідними. Тож отримання власних квадратних метрів розрядить ситуацію в родині. Загалом ключі отримали 9 сімей. Гроші на ремонт та оснащення виділив Євросоюз. У Кострижівці важкувато з роботою, тому житло отримали ті переселенці, які мають соціальну допомогу від держави. Сім'ї, що заселяються сюди, вони так звані соціальні. Тобто це сім'ї, де або пенсія за інвалідністю, або просто пенсія, або які інші соціальні виплати. І питання роботи не стоїть так гостро. Але, звичайно, питання працевлаштування перед деякими цими людьми повстане. Раніше четвертий поверх гуртожитка не був заселений. Після пожежі тут треба було перероблювати дах та робити ремонтні роботи наново. З цим завданням начебто справились, але сільський голова каже, передбачили не усе. М'яко сказати, що проєкт був розроблений, не врахувавши енергопостачання цього об'єкту. Чому? Опалення – це все електроопалення. Там в кожній кімнаті стоять 2-кіловатні конвектори. Тому потужності нашої трансформаторної підстанції на сьогоднішній день, літом вона ще витримує. Якщо прийде осінньо-зимовий період, я боюся, що трансформатор треба буде міняти. Це не враховано. Ми подавали б свої пропозиції і в обленерго, і в обласну раду, щоб врахували і, по крайній мірі, виділили додаткові кошти, які потрібно для того, щоб забезпечити електропостачанням оцей четвертий поверх. Поки що вони не враховані. Кімнати та зони спільної діяльності обладнані усім необхідним. Сантехніка підключена, є ліжка, дивани, шафи, столи та стільці. Деякі мешканці налаштовані переїжджати вже у наступні кілька днів. Ну, купили вже холодильник, телевізор, ну таке, що це. Загалом з відремонтованих 13 квартир, 9 вже мають своїх жителів. Ще 4 залишили в резерві. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про подолану політичну кризу у Верховній Раді України, відставку прем'єра та газову політику уряду чернівчанам розповіли народні депутати від Народного фронту. Більше про це та інші питання, що турбують буковинців у Верховній Раді, дивіться далі. Політичну кризу, яку спровокували члени коаліції «Європейська Україна», вдалося ефективно подолати демократичним шляхом, переконують народні обранці від Народного фронту. Які відмовилися брати на себе відповідальність, які лише
опікуються ростом власного політичного рейтингу і роблять будь-які популістичні заяви для того, щоб він відроджувався, то їхні всі маневри були провалені. Прем'єр-міністр Сані Яценюк зробив вперше в історії України крок для подолання політичної кризи. Відбулася передача, фактично передача влади наступному прем'єр-міністру Володимиру Гройсману. Щодо незадоволеності суспільства в роботі уряду Яценюка та його перебування на посаді прем'єра, депутати з Буковини кажуть, це було сплановано окремими політсилами. Дуже багато з'явилося політологів, аналітиків політичних, які ніде нікому ніколи не були відомі. Причому, ще одне, зверніть увагу, що вони виступають практично один раз і потім зникають з ефіру. І все з однією метою була поставлена мета – дискредитувати і уряд Арсенія Яценюка, і особисто його. Обговорюючи результати роботи уряду Яценюка, обурення українців щодо підвищення тарифів обранці називають одним з найбільших досягнень. Депутати переконують, попри те, що така реформа є болючою для суспільства, вона виправдана. Було передбачено меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом, який оприлюднений, який всі бачили рік назад, які знали, що це буде. А зараз істерія знов таки в газетах, чому підвищили тарифи на газ. Та це було передбачено, перепрошую, так воно там прописано чорним по білому. Субсидії спрацювали, тепер треба думати над підвищенням енергозбереження. Не оминули народні депутати і одну з найголовніших місцевих проблем – збереження Чернівецького аеропорту. Депутати переконують, кошти знайти реально. Частину виділить держава, а саме 35 мільйонів гривень. Буду зустрічатися з Омеляном, з новим міністром інфраструктури, з тим, щоб ці гроші наблизили на цей рік. Я звернувся до наших депутатів. Шановні, держава допоможе. Та зробіть з того нерозподілених коштів. 190 мільйонів ще не можуть поділити. Напрацювався з того року, залишилися понад нормовані доходи. Вони між собою хочуть розділити. Зробіть все для аеропорта. А потім гроші держава поверне. Крім того, народні депутати вкотре висловились про неефективність роботи міської ради та можливий сценарій розпуску ради. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Двоє росіян намагались нелегально потрапити до Євросоюзу. Обох громадян Російської Федерації, які незаконно намагались перетнути україно-румунський кордон, затримали цими вихідними працівники Чернівецького прикордонного загону. Більше про це дивіться далі. Двох громадян Російської Федерації, які незаконно намагались перетнути україно-румунський кордон, затримали цими вихідними прикордонники відділу Герца Чернівецького загону. Інформацію про появу чужинців у селі Лунка Герцаївського району прикордонникам повідомили місцеві жителі. За допомогою місцевого населення була отримана інформація про появу двох чужинців у Герцаївському районі на околиці одного із населених пунктів. Отримавши інформацію та здійснюючи її перевірку, охоронцями кордону було виявлено двох осіб, які рухалися в бік державного кордону. Помітивши останніх, чоловіки приховалися в травяній гущі. Поряд з цим все ж таки їх було виявлено. Під час затримання невідомі особи представились громадянами України, які нібито просто заблукали. Вже пізніше з'ясувалося, чоловіки мали на меті перетнути українсько-румунський кордон та попрямувати в країни Євросоюзу. Основної мети на даний момент ще невідомо їхнього перебування на території Європейського Союзу, якщо вдалася б спроба перетину українсько-румунського кордону. На даний момент чоловіки знаходяться в пункті тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. В подальшому їхню долю вирішить суд. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Протягом вихідних у Чернівецькій області виникло 12 пожеж, на одній з яких загинула людина. Трагедія сталася у селі Ржавенці Заставнівського району під час пожежі у будинку одного із місцевих мешканців. Про це далі. Вихідними у селі Ржавенці Заставнівського району внаслідок пожежі загинув 67-річний чоловік, який проживав сам. Полум'я було незначним, тому самоліквідувалося, а тіло загиблого змогли виявити тільки наступного дня. Пожежу помітили родичі наступного дня після того, як виникла пожежа, які прийшли провідати чоловіка. Сестра, вона помітила, що у будинку сталася пожежа, зайшла всередину і виявила чоловіка вже без ознак життя.
На даний час причини пожежі встановлюються, однак за попередніми висновками до пожежі призвело необережне поводження з вогнем, а саме паління в ліжку загиблим. Тіло чоловіка направлено на судову медичну експертизу у місто Кіцмен для встановлення причини смерті. Даний випадок загибелі людини на пожежі в цьому році є 12-тим, тому рятувальники радять буковинцям бути обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Днями в селі Хрещатик Заставнівського району на присадибній ділянці однієї з місцевих мешканок було виявлено підозрілий предмет, який ззовні нагадував вибухонебезпечний. На місце подій були направлені фахівці групи піротехнічних робіт управління ДСНС України у Чернівецькій області, які вилучили та знешкодили знахідку у встановленому порядку. Виявлено місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Другої світової війни калібру 76 мм. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а дальність розльоту осколків складає до 1000 метрів. Хочу нагадати, що при виявленні вибухонебезпечного предмета ні в якому разі не чіпайте його. Огородіть місце знахідки та зателефонуйте 101 або 102. Чернівці відвідала українська спортсменка, переможниця чемпіонату світу 2014 року по стронгмену у Фінляндії, рекордсменка Книги рекордів Гіннеса Ольга Лящук, яка окрім тренування та проведення майстер-класу для чернівецьких спортсменів, знайшла час поспілкуватися із нашою знімальною групою. Найсильніша жінка планети, українка, родом з Донецька, Ольга Лящук розповідає, що захоплення спортом в її родині – сімейна традиція. Її рідні займалися плаванням, велоспортом та боксом. Виходить, була спортивна сім'я і отак от, можна сказати, навіть від Бога дані були от такі дані. Я коли почала займатися легкою атлетикою, я вже прийшла в секцію і ті дівчатки, які 3 роки вже займалися, я швидше їх бігала. А техники и тактики ничего как бы не было поставлено, невыносливости. И я решила, думаю, надо попробовать потренироваться. Это учитель физкультуры Нелли Александровна. Говорит, Оля, говорит, у тебя очень хорошие данные. Я, получается, обгоняла 11-классников в этом классе. Она говорит, срочно, говорит, я, говорит, вижу в те перспективы. И вот как начала легкой атлетикой заниматься. Окрім титулу найсильнішої жінки та заняття атлетикою, Ольга Лящук свого часу попробувала власні сили в регбі та стрибках із жердиною. Нещодавно Ольга взяла участь у американських змаганнях бодибілдерів «Арнольд Класік», де посіла 3-е місце серед 18 тисяч учасників. Адже переконана, що доклавши зусиль, можна досягнути будь-яких вершин. Что ты не можешь остановиться, как бы тяжело не было и какое бы положение, например, не было в стране, да, в твоей семье, например, на работе. Еще важна была поддержка людей, которые были рядом. Они верили, так как сказал мне папа, он говорит, доча, не останавливайся, я в тебя верю. И вот благодаря нашей команде я выиграла чемпионат мира в Финляндии, в городе Котки. Выиграла все 8 упражнений, которые там были. И я поняла, что нет ничего в жизни невозможного, нужно ставить цель и достигать ее. И вот сейчас, в данный момент, я являюсь еще рекордсменкой книги Гиннесса, раздавившей вот 3 арбуза за 14.65. Но на українській землі. В Чернівцях спортсменка відвідала один із спортивних залів, де провела тренування та майстер-клас, поділившись досвідом із місцевими атлетами. Петро Гайдащук, Михайло Поповецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюся з вами, гарного вам настрою і до зустрічі!